молодики вчинили розбійний напад на одне із підприємств Бердичева. До міліції звернувся керівник підприємства та розповів, що невідомі нанесли тяжкі тілесні ушкодження охоронцю. Зловмисники зв'язали та закрили постраждалого у сторожці, а самі тим часом викрали ресори від автомобіля КАМАЗ та інші прилади. На протязі 2 тижнів була проведена робота, під час якої ми затримали 4 осіб. Всі вони уроженці Житомирської області, один із них, правда, вінничанин. Здесь вони навчались, вони з неблагополучних сімей, 2 з них сироти. Всі 4 зізналися скоєні злочину, всі і ресори, і інші прилади ми всі вилучили. Як з'ясувалося, найстаршому із нападників 21 рік, а усім іншим не більше 18. Забій м'яких тканин правого плеча, відкрита черепно-мозкова травма, перелом склепіння черепу. Цих травм зловмисники завдали охоронцю лише через бажання відсвяткувати день народження одного із них. Такою жорстокістю сестра потерпілого шокована. Ви знаєте, я просто поражаюся, що сьогодні дітям по 17 років, вони просто вбивають людей. Откуда такое зверство? І вообще не могу понять, откуда берутся такі діти. За словами психолога ПТУ, у якому навчалися хлопці, усі вони мали психологічні проблеми. Молодики у скоєному зізналися, проте без особливого почуття провини. Охранник викликав. А з якою метою ви це зробили? Не було чим зайнятися. Нині розслідування триває. За розбійний напад хлопцям загрожує позбавлення волі на термін від 7 до 12 років. Анастасія Туловська за матеріалами управління Міністерства з внутрішніх справ України у Житомирській області.